Образ, у якому ви зустрінете Новий рік, може бути актуальним і надалі. Як же його правильно сформувати, аби завжди виглядати гарно, дізнаємося від стилістки іміджмейкерки Яна Білік. Сьогодні в нашій студії. Дуже раді вас бачити. Добре. Отож, Яна, ми всі готуємось до Нового року, хтось швидше, хтось, можливо, трошки призупинив той час і думає, як же це зробити, аби справді вразити усіх. Щоб на Новий рік мати гарне вбрання, мати образ і, можливо, щоб він залишився і надалі, тому що ну не тільки на Новий рік, так, а так, щоб його можна було носити. Отож, який образ цього року для нас усіх був би актуальним, на ваш погляд? Ну, начнем с того, что актуальный образ и удобный, который будет на Новый год, то есть это то, к чему вы как бы привыкли. То есть если будет одежда, ваш образ некомфортный, вы просто испортите себе настроение, испортите себе праздник, у вас будет что-то чесаться, вам что-то будет колоть, неудобно, поэтому выбирайте всегда комфортный для себя образ. То есть а что это будет, если вам комфортна юбка в пайетках? Класс. Значит, вы будете сиять в Новый год, да? Если вам она некомфортна, вы любите более спокойный, более уравновешенный образ, то выбирайте себе платье какой-нибудь слип, например, да? Угу. Либо же костюм в пижамном стиле. Это вообще будет как бы для домашнего празднования Нового года. Это идеально. И можно потом носить его вдома, так? Так. На выход, когда гости приходят. Так. Ну, я жартую, звичайно, але може бути і так. На самом деле, костюм, который в пижамном стиле, ви його запросто можна летом носити і отримати удовольствие, комфорт, і ви будете завжди актуальні. Часто пропонують стилісти, пропонують якісь образи, які взагалі потім нікуди не можна вдягнути, і, ну, але це класно, це модно, і багато дівчат намагаються саме вдягнутись так, як пропонують стилісти. Що потім робити з тим вбранням? Так, ну, ви повинні, значить, розуміти і прийняти рішення для себе. Готові ли ви потратити гроші на один єдинственний раз? Якщо да, тоді окей, ви покупаєте там. Пусть оно будет мега неудобно, мега неприменимо больше никуда, то есть, но вы знаете, что вы будете чувствовать себя звездой, вы хотите так себя чувствовать, тогда смело, пожалуйста, покупайте и сияйте. Пусть это будут платья в пайетке, топ в пайетках, то есть это как бы, это, то есть это каждый делает для себя выбор. Кожного року є якісь тенденції світові, світового значення, світового характера, дуже масштабні такі, коли розробляються дизайнерами нові образи на Новий рік цього року. Що пропонують? Ну, наверное, важно сказать, что на нас, на всех, да, повлияла ситуация с пандемией COVID. И здесь как бы получается две стороны. С одной стороны, мы привыкли к комфорту, то есть нам важно... Пижамный стиль, про який ви казали. Так. Угу. А с другой стороны, нам все это уже надоело, и нам хочется свято эффекта вау, и поэтому блестки, пайетки, перья, все это нам сейчас предлагают. То есть если вы готовы, если вы смелая девушка, женщина, девочка, пожалуйста, вы все можете... Сейчас можно на самом деле все. Так, справді такі образи можуть змінити ваше життя і ставлення до нього, так? А ось ви нам запропонували ще такі варіанти. Це да. Що таке, Яночка? Розкажіть нам про це трошки більше. Ми бачимо образ, да? Тобто написано «образ для корпоративної вечеринки». То есть вот как раз вот юбка в пайетках делает образ новогодним, но если вы, допустим, работаете в компании, в которой более сдержанное окружение, сдержанный стиль. Там, где не зрозумеют ваши там, пайетки, да, только пайетки, так. Там, где это будет непонятно и принято как бы в штыки. Ну, чтобы да, скоса не дивилась. То есть мы ее, эту юбку, успокаиваем базовым топом черным и благородным бархатным жакетом. То есть это может быть либо бордовый, либо чорного цвіту. А є якісь переваги стосовно кольору, наприклад? Чи є колір цього року, от як минулого, там, жовтий, сірим, от визначили і все, і сказали, так, точно буде лише такий. А чи цього року щось є на таке? На самом деле, каждый год существует институт Pantone, который занимается только цветами, и он уже, Pantone, определил
цвет будущего года. Это цвет вери-пери, как они его назвали. То есть это лиловый, васильковый, то есть такой фиолетовый, сиреневый. Вот это вот самый трендовий цвет следующего года. Це той піджак, який трошки може заспокоїти наші паєтки, так? Ось той трендовий, трендового кольору, якраз ми можемо його вдягнути, правильно? Можемо. Угу. Такий колір можна комбінувати з чимось, але ж не всім він може підходити. Чи є абсолютно якісь заспокійливі такі тони? Ну, ми знаємо класику, ми знаємо, що чорний, білий, сірий – це, чи беж, наприклад, колір – це колір, який завжди буде в тренді. Це те, що нам підійде при будь-яких обставинах і у будь-яких ситуаціях. Так, согласна. Вот этот образ, да, это уже как бы не для корпоратива не подойдет, это как раз тот вариант, который мы с вами говорили, да, то есть это для веселого припровождения Нового года. То есть здесь мы видим более спокойную юбку, но яркую, и те же самые пайетки, которые будут добавлять нам настроение, и сумка і аксесуар на шею, який буде все це підтримувати. Ян, от скажіть, от часто люди на Новий рік вдягаються так, як ялинкова прикраса. Ну, тобто, ну, взагалі, все, все на себе, ще зверху причепити щось. От це занадто бувають такі роки, коли це стверджується. Коли, от був, може, роки два тому, якраз такий образ, затверджений світовими дизайнерами, і вони його ухвалили. Чи цього року дотримуються? От ви сказали, що є такий мікс. Тобто і паєтки можна, і можна трошки поекспериментувати з більш спокійними тонами, з більш спокійними характерами. Тобто такий собі образ. Треба і те додати, і інше. Ну, все, опять же, таки зависить від характеру. Да? Якщо ви готові на те, що ви будете сверкати, сіяти, то коли, якщо не в Новий рік, правильно? Если вы боитесь чем-то переборщить, то есть выберите определенную зону, где это будет находиться ваш блеск. То есть либо это будут уши, да, это будут массивные серьги. То есть выберите то место, к которому вы хотите привлечь внимание. То есть которое у вас самое красивое, да, и подчеркните его. То есть там, где мы не подчеркиваем то, что не хотим. От такий бачимо сині, з такими охра трошки кольорами, золото, ну щось таке, так? Так. Це теж на Новий рік може підійти? Абсолютно, да. То есть здесь тоже более сдержанный вариант, но мы видим в юбке перья, которые добавляют нам праздничности. Мы видим либо золотые ботильоны, которые, если вы готовы на это, то есть вы можете... Більше навряд чи зможете носити, да. Ну, окрім Нового року, так? Не, на самом деле золотые ботильоны можно спокойно вписать в образ повседневный, то есть это не одноразовая покупка, его можно и легко с джинсами сочетать, то есть, но на это надо немножко знаний, либо же обратиться к стилисту. А бачите, як стилісти? Да. Стилісти вміють формувати образ так, щоб він був не переобтяжливий, а щоб він доповнював вас. Конечно. Вас як особистість. Это первое, что на що ви звертаєте увагу? От зразу ви дивитесь на людину і можете точно сказати, вам це підійде чи вам інше щось підійде? На самом деле, в разговоре обсуждается, что самое главное? Ритм жизни, да, человека. Его задачи, которые он каждодневные, что он совершает каждый день. То есть если он, допустим, все время девушка находится в автомобиле, да, ну, как бы глупо ей подбирать какие-нибудь туфли на платформе, да, как бы неуместно. То есть все зависит от характера, примет этот человек или нет, и от ритма. І как бы задач, которые он выполняет на сегодняшний день. Але ж хочеться, можливо, тій дівчині, яка весь час бігає, яка весь час в русі, може їй хочеться і справді підборів. А ми тут їй пропонуємо лише так, тому що от ви живете таким чином. Нехай трошки може уповільниться. Но все равно мы каждодневно выполняем какие-то задачи, которые вот должны быть строго, да, у нас по графику. Но если хочется праздника, то мы всегда, если по необходимости мы добавляем то, что нам нужно, будь это каблуки, пайетки, длинная бархатная юбка, театральная сумочка немного, да, мы все это добавляем сдержанной блузкой. І все, у нас гармонічний образ. Дуже гарний. До речі, в такому можна і в театр, мабуть. Абсолютно, да. Угу. Образи, які сформуються у нас, ми можемо використовувати і надалі, і надовго. І ось тут ми бачимо, що ви підібрали якраз такі вишукані, але досить такі тонкі
наряди. Тобто тут немає такої екстравагантності, але разом з тим є така шикарна стриманість. От я би так назвала, не знаю. Так. Можливо, так? Да, є, ну, то есть, різні образи, то есть, опять же, отталкиваясь от человека, что он примет для себя. Вот он посмотрит и скажет: да, вот я, это прям мое. То есть, а иногда, вот, да, если надеться как новогодняя елка, кому-то это чересчур, да, а кому-то о, клас, я хочу. Вот. Справді, зараз люди носять різні варіанти фасонів, так, але є якісь такі трендові. Є спеціальні комірці, так, які розробляються теж дизайнерами-стилістами кожного року. Вони можуть підкреслити лінію. Є довжина. Довжина спідниці, наприклад, довжина брюк. Є ті фасони, які актуальні, які ні. З приводу спідниць, от ми зараз побачили підборку з довгих спідниць. Да. Чи міні буде модним? Міні на самом деле это актуально, трендово, вот весной будет, да? И вообще стиль 90-х как бы сейчас вольется в нас немножко, а это те же блестящие ткани, эти же мини, эти облегающие комбинезоны. Ну, то есть, опять же, для кого это? Если вы готовы, да, мини, пожалуйста. Если этот образ будет уместен, пожалуйста. Ну, как бы, если вы где-нибудь находитесь там, где вы одна единственная в мини, да, и на вас будет, ну, как бы... Не стоїть. А взуття з приводу тих панчох, які ми носимо, з приводу кольору, от який зараз, тому що справді ми часто чуємо, що актуальний такий колір, актуальний інший. Чи є класика, якою постійно треба керуватися? Ну, класика это у нас лодочки, бежевые, не чёрные, да, а бежевые, которые будут подходить под всё, которые будут у вас в цвет ног, допустим, если вы хотите удлинить ноги, тогда пожалуйста. И панчохи, так? Панчохи, які кольору тілесного можуть бути, так? Да. А яскраві, модні будуть цього року? Да, но если вы их умеете носить. Так, знову ж таки дивимось на цю підборку, також благородна дуже підборка. Яна, ви підібрали дуже класні такі варіанти. Спасибо. І кожен може собі да. знайти щось своє. Да, ну, здесь ми бачимо, да, брюки в пайетках, ботильоны в пайетках, то есть за счет этого мы будем делать длинные ноги, да, и успокаиваем образ спокойной рубашкой, да, то есть хотим более, если сдержанный совсем, то черного цвета, если хотим более немножко цвета, то выбираем розовый, то есть каждый, опять же, найдет что-то для себя. А чи важливо брюнетка ви, наприклад, чи білявка? Да. Що тоді ви порекомендуєте? От давайте окремо для білявок, окремо для брюнеток, можливо, щось середнє оберемо між рудими дівчатками. Будь ласка. Так, давайте почнемо з того, що да, все-таки, якщо брюнетка, то брюнетки підходять темне, контрастне цвіта, тобто це той же білий, чорний. Якщо я, допустим, надену білий, чорний, мені це не так буде вигідно дивитися, як, допустим, на вас. Да? То есть, но есть одно условие, если вы любите яркий макияж, вы его делаете каждый день, то все эти условности можна не важны. Обійти їх, так? Да. Угу. Ось ще ми бачимо, ну тут взагалі такий, знаєте, яскравий приклад того, як можна блищати на Новий рік. Да, вот это как раз тот пример, когда можно ли переборщить. Угу. Ну вот если вы готовы на такое, если вам как бы окей с этим, то пожалуйста, то есть все здесь идет, то есть основа у нас платье в пайетках, да, и мы что мы хотим, если мы хотим яркости еще добавить, то есть нам мало пайеток, мы выбираем яркую сумочку, яркую обувь сюда. Ян, ну наостанок, вже скільки всього проговорили, тут, ну, мені здається, для кожного підібрали, наостанок рекомендації, як себе вигідно подати. Ну, наверное, подумайте о себе, кто вы, что вы хотите сказать, потому что через одежду тоже можно очень многое рассказать. И когда вы придете к этому, то есть кто вы, что вы и что вы хотите сказать, вы начинаете пробовать. Вот мы же не боимся пробовать вкусную какую-то новую еду, да? А вот почему-то с одеждой так не работает, люди боятся, поэтому не бойтесь пробовать
что-то другое в одежде. Яночка, я вам дуже дякую. Справді, підборки були чудові. І тут рекомендації на кожен день, і рекомендації на свято. І взагалі бути собою – це найкраще побажання з тих, які взагалі можуть бути на сьогодні. Тому що тільки так, пізнаючи себе, ми можемо себе презентувати. Презентувати вигідно. Тільки ми знаємо, які ми насправді і якими ми можемо бути. Лише не боятися. Тож, бажаємо вам теж відчути себе в повній мірі. І хочеться усім побажати гарного настрою. Тож, зустрінемося вже завтра о 13:30. До побачення.